Нерівні можливості. Державні службовці, які вирішили балотуватись до Верховної Ради, завдяки нинішньому законодавству отримують переваги перед іншими кандидатами. Адже закон дозволяє їм агітувати за себе навіть у робочий час. Бо кандидат у народні депутати не зобов'язаний брати відпустки для передвиборчої кампанії. Насправді це все такий загальний шум в пресі і виступи вищих посадових осіб держави про те, що всі підуть у відпустку і що це обов'язково, воно не зовсім співпадає з тим, що говорить про це закон. І тому, можливо, не випадково багато державних службовців ведуть агітацію, перебуваючи на робочому місці. Але питання полягає в тому, за що ж тоді вони отримують гроші, за які посадові обов'язки більшість часу, якщо вони проводять робочого часу у веденні виборчої кампанії. Щоправда, львівські посадовці, які прагнуть депутатського крісла, можливо, ще не вивчили закону про вибори. Бо коли журналісти місцевих мас-медіа подали запити про їхню участь у перегонах, з'ясувалось, що більшість чиновників пішли у відпустку. Але початок цих відпусток дивним чином збігся з датою журналістських звернень.